Вибух в Івано-Франківську та чимало інших подій, що трапилося протягом доби на Прикарпатті у черговому випуску новин регіону протягом наступних 30 хвилин. В студії Олена Данилюк. Вітаю і насамперед перелік ключових тем випуску. Вибух в Івано-Франківську. Влада закликає не панікувати. Мобілізація у розпалі. Серед мобілізованих чимало добровольців. Юна коломиянка перемогла у конкурсі «Я європеєць». Розпочинаємо випуск із інформації, яка 5 лютого по обіді миттєво облетіла область і стала топ-новиною усіх інформаційних агентств. Близько 13 години 20 хвилин в Івано-Франківську на розі вулиць Сахарова-Чорновола біля входу у пологовий будинок стався вибух. Є постраждалі, одна людина загинула, одна травмована. Перший поверх будівлі на вулиці Чорновола, 47, пошкоджено, двері рознесло від вибуху. На місці події одразу прибули правоохоронці та рятувальники. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. В Івано-Франківську біля входу у пологовий будинок пролунав вибух. За словами очевидців, зірвалась граната. Жінка на камеру називатись не захотіла, проте каже, спочатку не зрозуміла, що трапилось. Я дивилася, зірвалася, вибігла жінка в крові повністю. Ходила тут, може, 3 хвилини по тротуару і впала на тротуар, і ніхто не підбігав. Там медики стояли з боку і вже аж потім люди почали казати медик. Загиблим є чоловік 1966 року народження. Він працював волонтером, неодноразово бував у зоні АТО. Постраждала його дружина, яка є працівником пологового будинку. Пронував свою дружину. Так, по попередніх даних, він неодноразово виїжджав в АТО як волонтер. Тобто, яким чином вибухові пристрої появилися в нього в руках, ми не знаємо. Однак, дружина, вийшовши з пологового будинку, він підійшов до неї, стався вибух. Знайомі загиблого здивовані таким вчинком чоловіка. Кажуть, був спокійною та врівноваженою людиною. Я здивований, коли побачив, хто це. І, чесно кажучи, я не знаю, що його спонукало до цих дій. Я за 10 днів, то, що я бачив, це людина з великої букви. Спокійний, врівноважений, компанійський. Попри надзвичайну ситуацію, яка трапилась, у пологовому будинку працюють у звичному режимі. Усі пацієнтки отримують відповідну допомогу. Стосується жінок, абсолютно спокійно, все відбувається так, як є. Жінки всі отримують допомогу, всі будуть народжувати так, як народжують, ніякої проблеми, що стосується наших пацієнток, немає. Мер міста Віктор Анушкевич каже, аби люди не сіяли паніку та не поширювали інформацію про начебто теракт, який трапився у місті. Я хотів би, як міський голова, закликати всіх мешканців Івано-Франківська не піддаватися паніки і не розповсюджувати нікому ніякі чутки, що ніби тут якась війна, якісь терористичні акти, нічого подібного не відбувається. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. А зараз до інших важливих подій, серед яких головна увага прикута до мобілізації військовозобов'язаних. Наші кореспонденти побували у Богородчансько-Надвірнянському об'єднаному районному військовому комісаріаті, де ознайомилися із роботою медичної комісії та поспілкувалися із мобілізованими. У військоматах гаряча пора. В один і той самий час тривають заходи 4-ї хвилі військової мобілізації і стають у військомат на облік юнаки. Медогляд проходять і 16-літні, і 40-річні. За словами Юрія Винника, поки все спокійно. Але є й ті військовозобов'язані, котрі подані у розшук, адже вони без поважних причин покинули місце проживання. Станом на сьогоднішній день, сільським радам роздано для оповіщення 1525 повісток. Значить, із них 195 вже вручено особисто в руки. Серед тих 195 20 є добровольців у нас по району. Це більше, ніж минулого на 3-й хвилі минулого разу. Значить, із них, 225 осіб подано в розшук. За результатами оповіщення ми з'ясували, що вони без поважних причин покинули місце проживання. Наразі до військової служби медкомісія військомату визнала 19 чоловіків. Непридатні за станом здоров'я – 24, ще четверо – частково непридатні. Мала явка людей, мала явка. На сьогоднішній день з'явилося на медичний огляд 190 чоловік. З них вже визнано непридатних 28, решту на обстеження. На обстеженні в Борочанській центральній районній лікарні, якщо є потреба, ми направляємо на третинний рівень в обласні заклади.
41-річний Василь Мороз – колишній вчитель фізкультури. Військового досвіду немає, йде добровільно. Каже, хоче служити і захищати країну у цей для неї непростий час. За себе мені не страшно. Мені страшно просто за цю державу. То, що тікають, ухиляються, це, ну, я рахую, що це неправильно і так би воно не мало бути. Нагадаємо, 20 січня всі військові комісаріати України, окрім тих, що функціонували на тимчасово окупованих територіях, почали виконувати завдання, поставлене указом президента про часткову мобілізацію. Згідно із цим указом, під четверту хвилю мобілізації потрапляють військовозобов'язані віком від 20 до 60 років. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. У Коломийському районі мешканець Луганська записався добровольцем до української армії. Дмитро 8 місяців перебував на Прикарпатті як переселенець. Каже, весь цей час на серці йому було неспокійно, адже двоє молодших братів воюють за Україну. Тому чоловік впевнено вирішив, піде до війська добровольцем. Дмитро – уроджений з Прикарпаття, але за сімейними обставинами більше 20 років тому виїхав з матір'ю на схід. У Коломийському районі залишився його батько. Проте військові події змусили родину Дмитра залишити власний будинок та покинути Луганськ. Мати виїхала до сестри, а він повернувся на маленьку батьківщину. Якщо раніше до батька у Мишин Дмитро приїжджав у гості, то 8 місяців тому прибув як вимушений переселенець. Чоловік зізнається, весь цей час на серці було неспокійно. Тим паче двоє його молодших братів воюють за Україну. Тому й вирішив, піде до війська добровольцем. Я прийшов сам, тому що два брата молодших служать вже майже рік там. От. Ну, якби на серці плохо так. Старший брат, я повинен по-любому там бути. Мама плаче, звісно, ну, тому що третій син як-никак піде. Дмитро пройшов медичну комісію. Усі лікарі визнали його здоровим. Після навчань сподівається потрапити у танкові війська, адже колись в армії був танкістом. Дмитро вірить в Україну, але перемога може бути тільки, коли всі будемо гуртом. То ми можемо тільки спасти Україну, якщо ми всі разом будемо. А якщо почнемо прятатися, нічого не вийде. І все. Наразі у військкоматі інформують, що перший етап четвертої хвилі мобілізації завершили успішно. У військові частини доправили 47 військовослужбовців, з них троє офіцерів. В основному це добровольці. Хочу наголосити, що в принципі то планове завдання було 23 чоловіка. Тобто ми практично, ну, в повному обсязі виконуємо це планове завдання. Це переважна більшість, 90% прийшли самі сюди. Тобто вони призвані по мобілізації, але вони добровільно самі прийшли вперше. Дуже легко працювати з такими людьми, які мають і настрій такі піти служити. І бажання, по-перше. Далі військкомат знову починає набір призовників. Спочатку оповіщення, згодом співбесіда у військкоматі та медична комісія. Придатних знову ж таки направлятимуть на навчання у Старичі Львівської області. Чергова відправка планується орієнтовно на 23 лютого. Ми маємо таке саме планове завдання. Крім цього, ще між цими двома етапами буде зараз поставка техніки здійснена, тобто ту, що ми будемо вилучати зараз з автопідприємств. І в такому плані будемо працювати. Комісар наголосив, що тепер військкомат має право викликати на комісію і тих чоловіків, які в армії не служили. Таким мобілізованим збільшили навчальний термін. Є розпорядження начальника генерального штабу, дозволено викликати на медичні комісії людей, які не служили в армії, не зважаючи і так за ті, не дивитись на військово-облікову спеціальність. Тобто можемо брати любих людей, і єдине, що для них терміни навчання в старчих продовжені до 40 діб. Тобто, якщо людина служила в армії, має військово-облікову спеціальність, то 25 діб. Якщо не служила в армії або не ту військово-облікову спеціальність перенавчається, то 40 діб. Комісар просить мешканців Коломиї та району із розумінням та серйозністю поставитися до теперішньої ситуації і виконати свій обов'язок українцям. Наших хлопців, яких ми мобілізували, 244 чоловіка минулого року, вони знаходяться на передовій. Хто місяць, хто два, хто чотири, хто вже по 7 місяців. Людям реально потрібен відпочинок. Вони згідні воювати, вони згідні захищати Україну. Єдине проситься приїхати сюди на тиждень, на два, на місяць, трошки перепочити. Тобто, то, будь ласка, прийдіть сюди, пройдіть цю медичну комісію. Явка в воєнкомат – це не означає, що ми посадили в автобус і відразу відвезли його в частину.
У селищі міського типу Більшівці Галицького району близько 70 осіб здавали кров. Дехто прийшов вперше, дехто вже з досвідом, проте усіх єднала мета – допомогти. Кров здавали для поранених солдатів та усіх, хто потребує медичної допомоги. Перед початком процедури усі пройшли експрес-тест для визначення придатності крові. З яким настроєм донори жертвували кров, знає Віталіна Запорожець. Жителі села Більшівці добровільно поділились кров'ю із пораненими бійцями АТО та хворими, що цього потребують. Здавали по 300-400 мілілітрів кожен, в залежності від стану здоров'я людини. Один із ініціаторів масової здачі крові – завідувач Більшівцівської поліклінікою Богдан Іжицький. При допомозі голів сільських рад і наших працівників ми запросили людей, щоб здати кров. По-перше, щоб допомогти дійсно з донорством, а по-друге, що частину цієї крові у вигляді плазми, скоріше всього, що буде передано через волонтерів або по офіційній лінії бійцям, які потребують цієї крові на сході України. Бути донором може не кожен, каже медик. Потрібно мати відповідну вагу і пройти експрес-діагностику. Тут міряється тиск, проводиться експрес-діагностика по гемоглобіну, по інфекційних захворюваннях, і після того лікар, в даному випадку і терапевт, визначає, тому що декілька людей по здоров'ю ми все-таки відказалися брати кров. Донори кажуть, прийшли добровільно, ніхто з них не вагався. Чимось допомогти на то хлопцям, які там страждають. Як треба, і підемо воювати. Яким настроєм сюди прийшли? З добровільним. Завідувач поліклінікою теж здав кров, до слова, одним із перших, так би мовити, для прикладу. Все залежить, напевно, від настрою тої людини і від мотивації. Якщо людина розуміє, що це потрібно і що це, можливо, комусь врятує життя, звичайно, що при чому тут страх? Загалом у Більшівцях ділились кров'ю близько 70 осіб, а вже наступного тижня кров здаватимуть усі бажаючі мешканці села Яблунів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ. Протистояти російській агресії і забезпечити мир в країні намагаються і народні обранці, зокрема депутати від нашої області. Нардеп «Ударівець» з Прикарпаття Юрій Соловей ініціював законопроект щодо введення економічних санкцій проти Росії. Вони стосуються, зокрема, заборони на торгівлю російськими продовольчими та побутовими товарами, припинення транзиту російських товарів, введення тимчасової адміністрації до всіх російських банків і компаній та багатьох інших моментів. Подробиці – далі у сюжеті. Про законопроект щодо економічних санкцій проти Росії з трибуни парламенту повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань економічної політики Верховної Ради України Юрій Соловей. Розпочався 2015 рік, але, на жаль, для більшості українців і в цілому для нашої держави він розпочався з поганих новин. 12 загиблих в Волновасі, 30 в Маріуполі, десятки щоденно загиблих людей в Дебальцево на лінії фронту, десятки загиблих військовослужбовців, якщо не сотні. Оце ціна, яку сьогодні Україна платить за так зване перемир'я, за так звану політику умиротворення російського агресора, яку Росія проводить на території України. Що ще треба, щоб зрозуміти, що якщо тільки тиск на Росію тотальний зможе зупинити цю країну в агресії по відношенню до України? Але що робить сьогодні Україна? Всі європейські держави ще півроку тому ввели економічні санкції по відношенню до Російської Федерації. Станом на сьогодні Україна таких санкцій не ввела. Україна й далі торгує російськими товарами. Тут працюють російські компанії і банки. Уряд, який зобов'язаний з вересня місяця, повинен був ввести санкції і ввести через Раду національної безпеки і оборони України, на жаль, жодного кроку в цьому напрямку не зробив. І саме тому депутатська група «Удар» фракції блоку Петра Порошенка в найближчі дні внесе законопроект щодо застосування економічних санкцій щодо Росії. Ми вважаємо, що в Україні пора припиняти торгівлю російськими товарами, окрім критичного імпорту. Ми вважаємо, що через територію України не може йти транзит російських вуглеводнів, таких як нафта, аміак, окрім критичного імпорту, необхідного для України. Ми вважаємо, що в російські банки потрібно негайно ввести тимчасові адміністрації і контролювати, куди йдуть гроші російського капіталу на території України.
Ми вважаємо, що кожна компанія, в долі якого є російський капітал понад 50%, повинна сплачувати як мінімум 10% військового податку для потреб Збройних сил України. Депутатська група «УДАР» проситиме парламент розглянути цей законопроект як невідкладний наступного пленарного тижня. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Технічну допомогу і співпрацю саме в моніторі. Енергозбереження – у наш час одне із найактуальніших завдань. Економити енергоресурси і тепло та берегти екологію сьогодні вчили галицьких бібліотекарів. Для них відбулась презентація книги «Екологічний дороговказ». У збірці містяться поради, як з допомогою сучасних побутових пристроїв потрібно берегти навколишнє середовище, як можна зекономити на енергоресурсах та як утеплити домівку. Заощадження ресурсів, утеплення, встановлення приладів обліку, перехід на сучасні енергозберігаючі джерела – це заходи, які може здійснити кожен для покращення власного побуту та економії грошей. Інформація про те, як саме це можна зробити і з допомогою яких пристроїв, щоб не зашкодити природі, міститься у книзі «Екологічний дороговказ», яку презентували у Народному домі галицьким бібліотекарям. Такою метою представлення видання бюро ОГКЦ з питань екології «Екологічного дороговказу» для всіх бібліотекарів Галицького району. Ми мали тут презентацію «Ековалізи», де зібрані різні прилади, різні такі пристрої, які допомагають нам заощаджувати електроенергію, заощаджувати воду, тепло і на загал, які допомагають нам проявити оце таке наше дружнє ставлення до довкілля. Бібліотекарі кажуть, книга корисна, тож будуть дотримуватись вказаних порад. Ми сьогодні чули дуже змістовну розповідь отця Михайла про екологію, як повинні люди, Боже створіння, берегти оцей Божий дар, який Господь дав для нас у користування. Зацікавило все екологія, як поводитися, як що робити. Будемо всі використовувати поради. Окрім книги, отець Михайло продемонстрував ековалізу із пристроями для економії ресурсів. Це може служити лампочка до 35 років. Ці лампочки, вони безпечні для середовища, тобто після використання їх можна, звичайно, викидати. Наприкінці презентації отець Михайло Дзуль подарував книги для усіх бібліотек Галицького району. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Дві учениці з Прикарпаття здобули перші місця у масштабному всеукраїнському конкурсі «Я – європеєць». Серед переможців – Лідія Палій з Гвіздецької загальноосвітньої школи Коломийського району. Захід проводився уже вдруге за підтримки Міністерства освіти, науки України, посольства Литовської республіки в Україні, спільно із всеукраїнською молодіжною громадською організацією «Серце до серця». Упродовж жовтня-грудня 2014 року в конкурсі змагалися учні 8-11 класів загальноосвітніх шкіл і вихованців позашкільних навчальних закладів, а також члени молодіжних громадських організацій з усієї України. Мета заходу – виявлення творчих обдарованих дітей, формування у молоді активної життєвої позиції, пропаганда європейських цінностей і демократичних принципів державного устрою. На обласному етапі цього року були представлені роботи 17 учасників. Відповідно до вимог конкурсу, п'ятеро вийшли у фінал. З них двоє здобули перші місця. Переможницею визнали і восьмикласницю із Вісця Лідію Палій. Дівчинка каже, що її завжди цікавило життя та звичаї європейців. Ще давніше написати це есе, воно мені приносило задоволення, адже я мала змогу дізнатися більше цікавих фактів про європейські країни, зокрема про Литву. І це чудово, що Литва дає нам такий шанс проявити себе і наші вміння і можливості. Мені, напевно, притаманна така риса того, що я не боюся суперників, і я хочу проявити себе і більше показати свої вміння. І я не звертаю увагу на своїх конкурентів. Тому що я знаю, що, можливо, я буду перша, але якщо цього не станеться, то це не страшно. З усієї України було надіслано понад 10 тисяч есе, що на 3 більше, ніж торік. До фіналу дійшли 534 роботи, серед яких журі відзначило 52. Вчителька переможниці Алла Ступакова каже, що її учениця вже давно заслужила на таке визнання, адже часто перемагала і в інших конкурсах. Це надзвичайно обдарована, талановита дитина. Це, напевно, одиниці таких дітей. І бути вчителем у такої дитини – це дуже велика місія. Перш за все вчителі, бо треба готуватися до уроків відповідно. І коли я взяла цю дитину у 5 класі, ми вже зараз у 8 класі, вона навчається,
постійні конкурси, чи це конкурс імені Петра Яцика, чи конкурс імені Шевченка, чи участі у конкурс «Об'єднаємось, брати мої», чи участь у конкурсі «Людина і ліс» завжди закінчувалася перемогою. Це були призові місця на третьому етапі, це були перші місця у конкурсах творчих робіт. Це надзвичайно обдарована дитина, талановита дитина, це людина від Бога. Пишається Лідією і в рідній школі, адже вона постійно серед призерів різних олімпіад. А директор школи Любов Рибчинська вірить, що у цієї дитини велике майбутнє. Урочисте нагородження переможців та призерів відбулося у День Соборності та Свободи України. Авторів найкращих робіт запросили до посольства Литовської Республіки в Україні. Школярам вручили дипломи та цінні подарунки. А 15 учнів, що вибороли перші місця, 18-23 квітня 2015 року відвідають Литовську Республіку у рамках культурного обміну. Про те, що відбуватиметься на Прикарпатті далі, ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. Зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Котел у Дебальцівському напрямку малоімовірний, принаймні зараз. Про це із посиланням на українських вояків заявляють волонтери. Вони кажуть, з боку Горлівки атакував російський спецназ, а от у напрямку Попасної проривався танковий батальйон. Утім, сили проросійських найманців вдалося відкинути з усіх флангів. Втрати живої сили оцінюють як 1-5, не на користь бойовиків. Мы сейчас используем программное обеспечение, которое мы устанавливаем на базе планшетов на Android. Смысл в том, чтобы буквально там нажатием нескольких кнопок человек, который умеет с этим работать, мог сразу получить данные, нужные ему для артиллерийского ответа. Даже самый с минимальным калибром артиллерийская система все равно наносит максимальный урон. За словами волонтерів, терористи усіляко намагаються завадити евакуації мирних жителів, адже вони для них – живий щит, без якого захист ускладнюється. Вивіз населення розв'язує руки нашій армії. Тобто, знаючи, що в житловому будинку немає мирного населення, можна спокійно працювати артою. Уряд обіцяє поновити евакуацію мирних мешканців з гарячих точок зони АТО. На схід для вивезення людей доправили два броньовані авто. У кожному з них може поміститись 20-25 пасажирів. Машини спеціально промарковані, білі з червоними хрестами. Ми промаркували належним чином за європейським зразком. Єдине, що я отримав зауваження, в обов'язковому порядку зараз домаркуємо зверху, щоб ворожі БПЛА бачили, що це іде медична допомога, іде автомобіль, який використовує служба порятунку. Глава уряду Арсеній Яценюк покладає на Росію відповідальність за те, аби терористи не обстрілювали транспорт з евакуйованими. Це машини під Червоним Хрестом. Це машини, які будуть займатися евакуацією мирних громадян. Відповідальність Росії, щоб їхні терористи припинили обстріли цивільного населення і транспорту, який вивозить з зони антитерористичної операції дітей, інвалідів і простих людей, які знаходяться під постійними обстрілами росіян. Четверо військових загинуло, 25 поранені, і все це за минулу добу звітують у штабі АТО. Вуглегірськ поділений навпіл. Частину міста контролюють бойовики, частину – українські збройні сили. Вночі сепаратисти атакували військових у Дебальцевому. Намагалися вибити їх із займаної території та марно. Армійці всі напади відбили, хоча терористи перегруповуються та стягують техніку, танки і броньовики. Не припиняються спроби ворога прорвати українські позиції і на Дебальцівському напрямку. За ніч ворог 9 разів фактично з усіх видів зброї атакував позиції українців. З 22:50 до майже 3 години ночі в районі Дебальцево відбувся бій, в ході якого, використовуючи піхотні підрозділи, терористи намагалися захопити наші позиції. Бойовики масово обстрілюють Дебальцеве. Тим часом, за повідомленням групи «Інформаційний спротив», українським воякам за три доби вдалося розгромити підрозділ із 16 танків, який прибув від Дебальцево із Красного Луча. Терористи також атакують Щастя та Станицю Луганську. Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, техніки та живої сили терористів для повторення спроб наступальних дій на Дебальцевському та Волноваському напрямках.
в районі населеного пункту Щастя. Це Сміле, знищено танк. Біля населеного пункту Жовте, бойову машину піхоти. Бойовиків. Самих бойовиків не шкодують свої ж. Те, що Росія почала використовувати так звані загородзагони, підтверджують терористи. Цей полонений розповів, тих, хто намагався втекти з поля бою, вбивали. Далі оружие без всякої підготовки відправили в бой освобождати город Углегорск в виде пушечного м'яса. Потому що ззаді йшли пулеметчики, і якщо був побит бісу, була команда розстрілу. Тим часом у Дебальцево міліція врятувала із-під завалів сім'ю. Троє людей, 4 доби без їжі та води пробули під завалами знищеного будинку. Про перші фільми легендарного Довженка, роботу в Одесі та шлях до визнання йдеться в документальному фільмі. У Києві презентували стрічку Олександр Довженко «Одеський світанок». Він створював кіно таким, яким бачимо його ми. Роль маестро виконав музикант Сергій Бабкін. Зізнається, що його обрали через схожу зовнішність. Ми йшли від внешнього образу. От нас нарисували, да? Зробили нас, ми посмотрели на себе, і від цього образу ми вже йшли. Плясали. Плясали, да. Як такової глибокої углублення, глибокої роботи і перевоплощення його не було, тому що дуже мало часу на все було. Над картиною працював молодий режисер Артем Антонченко, який отримав грант від президента 350 тисяч гривень. Зізнається, стрічкою задоволений. Не скромно так говорити, але на самом деле це один із немногих фільмів, в котором я принимал участие как режиссер, результатом которого я действительно доволен. Ну и самое главное, что понравилось зрителям, я вижу, что действительно фильм пришелся по вкусу, это самое главное. Фильм дуже серйозний, нам у майбутньому автори проєкту планують створити і повнометражний фільм про життя та творчий шлях українського кінорежисера. Тетяна кілька днів тому втекла із Авдіївки, яку нещадно обстрілюють. За фахом жінка-вчителька англійської. Прийшла у відомий волонтерський центр для переселенців у Києві на Фролівській. З надією на допомогу. Своє обличчя показувати боїться. Прибылі ні, а деньги уходять. І вопрос стало о том, щоб куди-то виїжджати, искати, во-первых, роботу, а во-вторых, із-за обстрілів просто невозможно там знаходитися. Хотілося б займатися тим, що я вмію робити хорошо, але якщо как бы, не вийде, естественно, будь-яка робота. Один із шляхів пошуку роботи – звернутися до волонтерського центру зайнятості вільних людей. Офіс працює у мікроавтобусі 3 на тиждень. Тут контактні дані шукачів та роботодавців і база вакансій. Звертаються до нас, от якщо в частності на Фролівську звертаються люди, ми починаємо з ними спілкуватися. Спочатку йде розмова, чи є в них доступ до інтернету. Якщо є, то вони займаються пошуком самостійно. Якщо немає, ми допомагаємо складати анкети, щоб в нас залишилися дані про людину, про її кваліфікацію. От потім намагаємося підібрати якусь вакансію. Та не з усіма легко знайти спільну мову. Руслан з Краснодона шукає роботу будівельника. Зізнається, хоче заробити грошей, аби виїхати в Росію. Що вам в цьому волонтерському центрі? Щось запропонували? Так, звісно. Люди працюють, стараються допомогти. Ну, вони ж не зря тут сидять. Вони від душі хочуть допомогти. Ну, ви це визнаєте, що від душі. А все одно тягне вас в Москву. Чому? Тому що там гроші можна заробити. А це вже державний центр зайнятості. Тут, кажуть, готові співпрацювати із переселенцями. Втім, не всі вони хочуть офіційно працевлаштуватися і вирадують щодо зарплат. Коли люди приїжджали до Києва і вони думали, що у нас тут дуже великі зарплати, начебто на порядок вище, ніж в їх регіонах, і це також було складно, тому що люди дивились на вакансії, які у нас є, там є майже 3,5 тисячі гривень, там і 5 тисяч гривень, вони очікували, що це буде в 2 рази більше. Let's all say the days of the week again, so we can practice. Ready? We'll start with Monday. Ready together. Monday. А це вимушені переселенці зібралися на безкоштовні курси з англійської. Їх організували у центрі «Кримсос». Поки влада планує створити державну програму для переселенців, волонтери вже надають освітні послуги. Нове життя прагне розпочати і Наталя. У Горлівці вона була доцентом кафедри одного з вишів. У Києві вчить англійську і готова до нової роботи. Поки мені пропонують роботу переписувати статті, рерайтер, копірайтер. Я ще не пробувала себе в цій діяльності, але всю життя писала scientific
articles, статті. Із Донбасу виїхало вже майже мільйон людей, чимало з них осіли у столиці. Однак шукати роботу і пристосовуватися до нових обставин готові далеко не всі. У Києві офіційно через центри зайнятості знайшли роботу лише 300 переселенців. Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раї. Звичайно, 8 разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раї. Не залишайтеся байдужими, будьте завжди у вирі подій і разом ми переможемо у війні і збудуємо потужну і квітучу Україну. На цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.